Привіт! Мене звати Дар'я Добричева і я астрофізикиня. Але сьогодні не одна в кадрі астрофізикиня, ще зі мною Олена Торбанюк. Мені дуже пощастило, бо вона приїхала з Італії на декілька тижнів, і я її перехопила попити чаю. І Олена погодилася поговорити з нами і розказати, чим ти займаєшся в науці. На сьогоднішній день я працюю постдоком, виходить в університеті Болоньї в Італії, і моя основна тема досліджень – це активні ядра галактик і їх взаємозв'язок з материнськими галактиками. Така складна формулювання, давай, може, розіб'ємо. Бо я теж кажу, що я займаюся галактиками, а ти кажеш активними ядрами. Чим вже ці галактики відрізняються одна від одної? Чим відрізняється? Оцим приставочкою активні. Насправді. Може, вони там танцюють? Так. Як ми знаємо, всі, в принципі, знають про те, що в кожній галактиці у нас є всередині надмасивна чорна діра. І в звичайних галактиках ця надмасивна чорна діра, вона просто голодує, можна так сказати. Тому що там немає достатньої кількості газу для того, щоб ця чорна діра могла його їсти, якщо так дуже спрощено. А у випадку ж активних ядер галактик, що ми називаємо Аях, у нас є та ж сама чорна діра, але їй пощастило трошки більше в житті. І в неї навколо чорної діри є достатня кількість газу, який вона може притягувати і його поїдати фактично. З точки зору фізики це у нас виглядає так, що чорна діра своїм гравітаційним полем вона підтягує матерію до себе, формує акреаційний диск. І так як у нас під час формування акреаційного диску в нас там є і в'язкість, і сила тертя, і всякі інші. Акреаційний – це що, воно накручується? Так, вона, тобто матерія починає, так як у нас, коли є стік в ванні, наприклад, і ми формуємо, бачимо цей вихор. Це фактично те саме, але в випадку в нас всередині чорна діра, яка починає на себе накручувати цей матеріал. І за рахунок саме тертя, яке формується в самому цьому акреаційному диску, у нас акреаційний диск він розжарюється і він починає випромінювати в різних діапазонах. І це джети, це воно? Джети відносяться майже до того ж самого, але знову ж таки, проблема з джетами в тому, що ми не знаємо 100%, як вони формуються. Так само з акреаційними дисками, наприклад, якщо повернемося до акреаційних дисків, ми не знаємо дуже багато про в'язкість в акреаційних дисках, там взагалі просто невідомо. Ми просто припускаємо, що вона там є якась. З джетами все складніше, тому що джет повинен структурно формуватися над чорною дірою і під чорною дірою. Тобто у нас фактично є чорна діра, і акреаційний диск формується в площині, а джет він формується якби типу перпендикулярно до акреаційного диску, і, скоріше за все, там задіяна магнітогідродинаміка, сильні магнітні поля, і там все залежить від того, яка маса у чорної діри, наскільки швидко вона обертається, в який бік вона обертається відносно акреаційного диску, який матеріал в акреаційному диску, і там все інше. Тобто, ті люди, які займаються саме активними ядрами галактами з джетом, то там багато дуже припущень про те, що повинно статися з галактикою, точніше, що повинно статися з чорною дірою і газом навколо неї, щоб вона почала формувати оцей джет. Хотіла тільки сказати, а в чому ж твоя тут? В моєму випадку я не займаюся напряму дослідженням джету, я займаюся тим, що як саме оця активність ядра, ось цього, впливає на всю галактику навколо. Тобто у нас є відносно маленька чорна діра, тому що вони по радіусу вони дуже маленькі, але вони надмасивні, і вони в сотні тисячі разів менші, ніж розмір материнської галактики. Але при цьому ми спостерігаємо, що є певні залежності, тобто є взаємний вплив, взаємна еволюція між цією чорною дірою в центрі і всією материнською галактикою. Фантастика. Тобто... А це спостереження, чи це постійний кодінг, чи це машинне навчання?
Це все в комплексі, насправді. В астрономії завжди все в комплексі. Це комплекс спостереження, теорії, писання програм, обробки даних, машинного навчання і всього іншого. А з яких телескопів в тебе дані? Зараз в моєму випадку дані стосовно галактики, самої материнської галактики, це в основному оптика, тобто це слоанівський огляд неба, доволі популярна штука серед астрономів і навіть аматорів. А саме детектування того, що відбувається з чорною дірою, з акреційним диском, це рентген, це Чандра, XMM. В нашому випадку, коли ми говоримо про дослідження активних ядер галактик, це, як правило, не один діапазон, це, як правило, комбінація оптики, інфрачервоної, радіодосліджень, рентгенівських. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про той же самий джет, то він, як правило, випромінює наймасивніше в радіодіапазоні. Тобто люди, які займаються джетом, вони переходять в радіо. І там, якщо ми говоримо про дослідження акреційного диску, то це оптика. Якщо ми говоримо про там, виявлення саме слабких якихось активних ядер галактик, відносно слабких, то треба вже занурюватись більш в ультрафіолет, рентген. Тобто, якщо це затемнений аях, там вже ж є доволі складна структура, то там інфрачервоний. Наступний, може, ролик або через це треба зробити про аяхи. І я тоді візьму в тебе коментар про кожних з них. А як в нашій? Може, в нашій, скоріше за все, активним ядром вона ніколи не була і ніколи не буде. По тій простій причині, що зараз ми навіть по масі бачимо, що чорна діра в центрі нашого чумацького шляху – це 10 в 6 сонячних мас всього-навсього. І ті спостереження, які ми маємо, вони показують, що немає ніякої активності. А оці бульбашки, оці що... Так, це є рентгенівські бульбашки, які свідчать про те, що, скоріше за все, в минулому була якась активність. Але не настільки, що... Але, скоріше за все, не настільки інтенсивна і тому подібне. Плюс є ще еволюційний фактор, тому що коли ти досліджуєш оці еволюцію саме того, як материнська галактика еволюціонує з чорною дірою за часом, то по дослідженням ми бачимо, що спіральні галактики, схожі до нашого чумацького шляху, вони, як правило, не нарощують дуже масивних чорних дір, і вони не є завжди суперактивними активними ядрами галактик. Тобто це середнє щось, тобто такого. А ми спостерігаємо, є як наша чумацький шлях, спіральна, а в еліптичних може бути? Якщо так грубо ділити спіральні і еліптичні, то ми спостерігаємо і там, і там. Але при цьому ми вже по дослідженням зараз знаємо, що найбільш масивні чорні діри, вони знаходяться саме в еліптичних галактиках, але при цьому вони найменш активні порівняно до тих, що менш масивні в спіральних галактиках. Це пов'язано, вперше за все, із-за еволюції самої галактики, тому що чорна діра, їй легше, чисто з точки зору фізичних процесів, їй легше агрегувати холодний газ, який знаходиться саме в спіральних галактиках, там, де формуються зорі, тому що зорі теж формуються, як правило, з холодного газу. А коли ми говоримо про еліптичну галактику, це старі галактики, вони масивні, в них дуже маленька кількість холодного газу, вони розжарені. І ось цей газ, агрегувати його дуже складно. Ми тільки що поговорили про те, чим Олена займається. Мені цікаво, і може глядачам цікаво, що нового в цій галузі. В принципі, якщо ми говоримо про активні ядра галактик, то там це доволі широка тематика. В принципі, там дослідження дуже різні. Іноді буває так, що, наприклад, ти займаєшся якимись там оптичними дослідженнями активних ядер галактик, але при цьому ти можеш не розуміти, чим займаються люди в радіодіапазоні. Це часто буває. Тому що це один і той самий об'єкт дослідження, але, як правило, різні процеси, різне випромінювання, і ти щось кожен раз відкриваєш нове для себе. З останнього супер цікавого, це, наприклад, те, що в нас полетів супутник Джеймс Веб, і вони зараз починають реєструвати галактики і активні ядра галактик на дуже далеких відстанях.
Тобто раніше у нас таких спостережень не було. А які це Z? Може, ви це червоні зміщення більше 8, 9, 10. Вони зараз навіть доходять до 11, 12. Знову ж таки, там все залежить від того, чи це фотометрія, чи спектроскопія, тому що це доволі така важко зрозуміти зараз точно, яку відстань червоне зміщення. А в чому складність? Може, трошки в чому складність? Тому що ми всі знаємо, що у нас є фотометричне червоне зміщення і спектроскопічне. Спектроскопічне ми визначаємо чисто по тим, якими лініями спектр спостерігаємо, і воно вважається найбільш точним, тому що ти просто ідентифікуєш лінії і рахуєш, наскільки вони посунуті. З фотометричним складніше, тому що беруться широкополосні фільтри, і ти просто рахуєш, як від фільтра до фільтра в тебе змінюється чутливість і всього інше, намагаєшся приблизно дізнатися, яке це червоне зміщення. І от у випадку Джеймс Веба вони, як правило, спочатку роблять фотометрію, ну і так, в принципі, завжди, тому що фотометрію легше зняти, ніж спектроскопію, швидше зняти, ніж спектроскопію. І вони рахують фотометрично, і у них там виходить 10-12, а потім там через певний період вони отримують спектр, і воно виходить 5-7. Тобто виходять новини, які ми зараз дивимося, супер віддалені галактики. Так, вони не настільки віддаленими, як би ми хотіли. Плюс є ще саме фізична проблема, ну, фізичний бік цієї проблеми, тому що всі галактики, активні ядра галактики, звичайні нормальні галактики, вони на тих відстанях, вони відносно молоді, і їхні спектри не такі, як ми спостерігаємо спектри на ближчих відстанях. Тобто деяких ліній в спектрах взагалі не існує. І це буває просто плаский спектр з однією-двома лініями. І чого це? Чисто еволюційний фактор, тому що галактика ще доволі молода, в ній не така велика кількість зороутворення, не така кількість активності цієї центральної, і тому ці лінії вони просто не формуються. Або не вистачає роздільної здатності у телескопа набрати тобто інформації цієї, щоб сформувати повноцінну лінію, тобто щоб вона не була така з купою шуму всередині і всього іншого. І ще з таких результатів не супер нових, а декілька років тому назад, я думаю, всі знають, Event Horizon Telescope. Це фотографування чорних дір в центрі галактик, в центрі нашої галактики і еліптичної галактики М87. Тобто вони фотографували вони фотографували всередині чорну діру, точніше так. Те, що ми бачимо, цей бублик, я думаю, ти десь вставиш його. Я вставлю обов'язково. Те, що ми бачимо, це насправді світіння акреційного диску навколо чорної діри, і от центральна ця чорненька частина – це тінь чорної діри, тобто саму чорну діру ми не бачимо, тому що все там поглинається нею, але ми бачимо цей акреційний диск. Там є зараз навіть величезна кількість моделей, в який бік цей акреційний диск він повертається, вони рахують спін навіть з певною точністю, тобто як чорна діра обертається теж з якою швидкістю відносно акреційного диску. Ну, тобто перевірка також там загальної теорії відносності, тобто це дуже багато релятивістських тестів, тобто це всім, я думаю, знайдеться роботи на ще років 10-15 вперед точно. Тепер я б хотіла поговорити про науку, в принципі. Розкажи, будь ласка, ти працювала і в Україні, і в Італії. Які є плюси роботи науковця в Україні і в Європі, наприклад? Не в Італії, ти ж поїздила ще, там конференції чи... В принципі, структура скрізь однакова, майже плюс-мінус однакова, тому що ти вчишся в університеті, спочатку бакалавр, магістратура, це скрізь стандартно. Тому що поки це не пройдеш, ти не станеш ніколи науковцем. А потім ти просто йдеш в аспірантуру і вже там починаєш свої перші кроки в науку робити. А аспірантура відрізняється? В основному відрізняється тільки скільки років ти в аспірантурі знаходишся, тому що зараз дуже популярним стало переходити замість 3 років аспірантури в 4, тобто продовжують. Коли я ще була в аспірантурі тут в Україні, то в нас було 3 роки фактично, зараз, наскільки я знаю, 4. В Європі теж стало дуже популярним тим, що вони переходять з 3 на 4,
І це, скоріше за все, пов'язано з тим, що перший рік аспірантури завжди йде, типу, на лекції, на освоєння якихось нових там методів, тематики, всього іншого, тому що за останні років 10 вийшло так, що в магістратурі дітей не навчають науковим принципам, їх просто навчають фізиці, астрономії, ну, тобто, це суцільне навчання без якихось наукових саме досліджень, тобто обробки даних, там такої якоїсь немає. І тому виходить, що ти коли вступаєш в аспірантуру, ти ще такий трошки зелений, ти ще не розумієш, як та наука в принципі працює, ти ніколи не був на конференції, ніколи не бачив тих доповідей, ніколи не робив ту обробку, статей ніколи не писав, і виходить, що тобі треба більш довгий період часу, щоб зрозуміти, як це все працює, навчитися і тому подібне. А далі вже після аспірантури, якщо ти захистився, якщо ти захистив дисертацію, у тебе вже є вибір. Ти йдеш або далі працювати в науку, або ти йдеш працювати в індустрію. А далі легко знайти роботу чи ні? Якщо ми говоримо про астрономію, я не буду говорити за інші тематики, за фізику, за хімію, все інше. З астрономією важче, тому що вона не є як такою прикладною, тобто ти не можеш з неї напряму витягнути якісь там досягнення для суспільства. Ну, тобто, ні, а знайти роботу по, саме по астрономії? Типу, з астрономії, тобто, в інституті чи... Воно фінансування є, але його насправді не так багато. Ну, тобто, якщо ми говоримо порівнювати кількість аспірантів з астрономії, порівнювати кількість постдоків і наукових співробітників з астрономії, ну, тобто, кількість позицій, які є. Ти розшифруєш таке постдок? Це така наукова наша штука. Постдок – це те, що з англійською ми просто перекладаємо як постдок, воно називається Postdoctoral Researcher. Тобто це науковець, який ось тільки захистився, він вже, в принципі, науковець, але, типу, і не науковець, тому що він тільки після захисту зелений, тобто в нього ще є керівник, який, в принципі, ще слідкує за тим, чим ти займаєшся. А вже після постдоку ти стаєш уже повноцінним науковцем. Кількість саме постдок позицій відносно аспірантських позицій, вона в 3 рази менша. Це пов'язано, перш за все, з тим, що відсоток людей, які закінчують аспірантуру, йдуть в науку, їх менший. І пов'язано з тим, що фінансування, в принципі, на науку останніми роками, особливо в астрономії, воно врізається. Тобто це всюди, це не тільки в Україні? Не тільки в Україні. Ясне діло, що в Україні з цим трошки складніше за рахунок всіх цих ковідних ситуацій плюс війни. Але в Європі це теж впливає, і кількість позицій вона значно йде, тобто зменшується, і відповідно конкуренція більша. Особливо, якщо це якісь супервеличезні університети, суперпопулярні, тобто там може бути таке, що на одну позицію постдока близько 200 заявок. І там іде, типу, як перевірка в декілька етапів, тебе можуть відсіяти на попередньому етапі, там, де ти тільки відіслав документи, потім можуть там виставити бали тобі там за твоє резюме, можуть сказати, ні, ти не підходиш, можуть запросити тебе на інтерв'ю одне, на друге, на третє. Тобто це такий квест з пошуком роботи. Тому коли ти шукаєш роботу, ти, як правило, шукаєш все, що тобі підходить, більш-менш. Тобто там активні ядра галактики, в принципі, позагалактична астрономія, і ти просто все підходить, і ти просто відправляєш свої документи скрізь, де тільки можна. Начебто здавалося, що в аспірантурі ти працюєш над якоюсь тематикою, однією, а потім вибір постдока або позиції, і тобі треба знати, максимально багато речей. В принципі, навіть коли ти спілкуєшся з професорами, які вже там мають стаж роботи більше 20-30 років, вони ніколи не працюють в тій самій області, які вони захищалися в аспірантурі. Це може бути щось дуже близьке, тобто в одній галузі, наприклад, позагалактична астрономія, але при цьому це може бути зовсім інше щось таке. Тобто ніколи такого не буває, що одна і та сама область, тому що це ще викликано тим, що коли тебе наймають на роботу, шукають людину на роботу, вони хочуть людину, яка має досвід роботи в доволі широкій області, тобто мультифункціональний працівник. Вони не хочуть наймати когось, хто все життя працював з чимось одним,
і він там, типу, у всьому іншому не дуже гарний спеціаліст. Тому воно, напевне, краще, коли ти аспірантуру робиш щось одне, потім йдеш на один, другий, третій постдок, займаєшся в одній глобальній темі, але при цьому робиш трошки різні речі, і воно тоді краще впливає на твоє майбутнє. А якщо порівняти, то от які плюси там і в Україні, або мінуси, да? Що ти для себе відчула, що... З точки зору саме науки, з плюсів те, що Європейський Союз краще залучений в всі ці спостережні програми. Так. Тобто в них є консорціуми, ці колаборації, де ти можеш війти в них, отримувати там перші дані зі спутників. Да, розкажи, що це дуже важливо, ці колаборації. Так, тому що в нас ж як завжди, в принципі, в астрономії завжди так. Ми запускаємо новий супутник, отримуємо перші дані, і там період близько 1 року з моменту їх отримання ми обробляють ці дані тільки ті люди, які знаходяться в консорціумі цього телескопу. Тобто це науковці, які працюють в тих інститутах, з яких йшли гроші на фінансування запуску цієї програми, там спутника, місії. І тільки вже після терміну цього, коли консорціум все, як то кажуть, зняв вершки, ці дані йдуть в загальний доступ. При цьому не всі консорціуми працюють так. Є дуже велика частина консорціуму, особливо з дуже високих енергій, тобто гамма, дослідження і все інше, де, в принципі, щоб отримати дані, які може там 2-3 роки на загальний доступ, якщо ти не член консорціуму, тобі треба писати мотивацію в консорціум і просити їх ці дані. Тобто вони недоступні. Тобто ти їх можеш отримати, але не так, що ти просто заходиш на сайт, як скачеш. ЗСС, що зайшов. Да. Тобто це доволі складно. І виходить так, що всі новітні дослідження, щось нові відкриття, вони отримуються саме всередині консорціуму, тому що вони перші дістають ці всі дані. І європейські інститути, вони, як правило, залучені в ці всі консорціуми. Тобто... Це великий плюс. Виходить, що в них перші дані. Так, тому, в принципі, всі, якщо ви працюєте в якійсь супергрупі, яка досліджує щось нове, і вони є членами консорціуму, то це на руку завжди. У випадку ж України, на жаль, з цим погано, тому що участь в консорціумі завжди означає те, що українська сторона повинна платити відсоток грошей якийсь в цей консорціум. Тобто, а в нас цього, на жаль, немає. З фінансуванням теж краще, тому що легше знайти фінансування в Європі на поїздки на ті ж самі конференції і все інше, тому що там в основному, коли тебе наймають на роботу, в тебе є грантова частина грошей, яка йде тобі на зарплатню, і є також частина, яка йде на витрати, і які включають в себе конференції, там поїздки на школи і все інше. Знову ж таки, це все від інституту до інституту варіюється дуже сильно. В нас теж були до війни, тобто прописані, що якщо виграєш грант, то можна там прописати на яку конференцію, скільки грошей, але якщо поміряти відсоткова частина, то, звісно, це не такі великі. Так, звісно, тобто це така краща частина в фінансуванні. В принципі, там доволі легше з цим всім, тому що ком'юніті доволі таке дружне, навіть між країнами більш-менш спілкування таке легке. Тобто ти завжди можеш спокійно написати комусь там, читаєш, наприклад, статтю зі своєї області, там схоже щось, і в тебе там є питання там, до аналізу чи чогось, то ти завжди можеш просто знайти емейл цієї людини, яка написала статтю, і спокійно написати там: «Привіт, мені там цікаво, це», і, скоріш за все, тобі дадуть відповідь. Тобто, коли я була в аспірантурі тут, то мені здавалось, що це якийсь такий мовітон. Писати це, здається, так далеко і так страшно написати. Але якщо написати, то, в принципі, і нашим відповідять. Просто саме відношення, знаєш, до співпраці, вони зовсім різні. Набагато легше. Тому що у нас є, я не знаю, це, напевно, з Радянського Союзу залишилось, що молодше покоління науковців, вони якось трошки багатворять. Старше покоління, і ми завжди так відносимося до професорів трошки з таким трошки страхом і боязнью щось спитати. В Європі ж воно, як і в Америці в тому числі, в
там якось трошки субординації цієї немає, і ти спокійно спілкуєшся навіть. Де є більше фінансування, є більше можливостей. Ну і плюс доступ. Ну, от, наприклад, у нас багато яких статей, вони закриті, тому що у нас інститут не проплачує доступ до цих статей. А у європейців в них є майже, тому що інститут проплачує доступ до журналу, чи як там все, знову ж таки, там є типу як... Да, насправді є передплати оці, те, що університет платить або країна платить, в принципі, за це. Ну, тобто там на різних рівнях по-різному вона оплачується. Але зараз вже йде період того, що всі ці журнали, більшість астрономічні в основному, вони починають переходити те, що називається open access. Тобто, що люди з різних куточків світу будуть мати можливість завантажити будь-яку статтю і типу читати її. Знову ж таки, в цьому є, як то кажуть, інша сторона медалі, що робить життя науковців більш складнішими, тому що раніше ми могли друкувати наші статті безкоштовно або за символічну плату, а зараз це перетворюється в те, що великий відсоток наших грантових грошей, які ми могли витратити на конференції чи на нову техніку, вони будуть йти на те, щоб заплатити за статтю. Я тут пропоную навіть озвучити цифри, бо, наприклад, ось недавно журнал МНРАС оголосив, що вони виходять в Open Access. Тобто так, це британський журнал. Мотивація в них на сайті наступна, що вони хочуть друкувати висококваліфіковані астрономічні статті, при цьому, щоб ці статті були в вільному доступі для всіх, але при цьому ті, хто хоче публікувати статтю, вони повинні заплатити за цю статтю. І на сьогоднішній день ціна за статтю, неважливо скільки сторінок, це 2700 фунтів. 2700 фунтів, уявляєте? За одну статтю. Це щоб науковець надрукував там статтю, йому треба та поклади 2700. Я можу порівняти, наприклад, це зараз з моєю теперішньою зарплатою, це 2 мої місячні зарплатні просто за одну статтю. Ну, тобто... Ну, і от, наприклад, науковцям з України, для того, щоб надрукувати цю статтю, щоб взяти ці кошти, тобто нам вже обрізається доступ до великої кількості журналів високого рівня. А з нас потім будуть питати, наприклад, ми хочемо подати грант, а де ваші гарні статті? Так, а у нас немає грошей. Це просто замкнуте коло. Ну, в принципі, це великі гроші не тільки для України. Та для всього світу. З мого спілкування з моїми італійськими колегами, ми, чесно кажучи, зараз досі не знаємо, що з цим робити, тому що в рік ми випускаємо, ну, тобто група науковців в середньому випускає від 5 там, до 15 статей, якщо там група, наприклад, 10 чоловік. От, і половина з них може бути саме якраз в цьому журналі, тому що він був класний, в ньому гарний набір рецензентів і всього іншого. І заплатити за 5 статтів, ну, тобто, це просто такий річний фінансовий бюджет наукової групи, в принципі, тільки спустити на статті. Ну, тобто... Це космос. Космос про космос. Космічні гроші на науку. Тому наука – це дорого. Наука – це всюди дорого. Так. Хочу задати питання. От астрономія. А який відсоток в твоєму житті займає астрономія? То скільки ти думаєш про ту астрономію? Скільки живеш цією астрономією? Ну, працюю я 5 днів в тиждень, як і всі інші люди. Там з якої 8-9 годин на день. Але, в принципі, за рахунок того, що у нас така доволі вільний графік роботи, ми можемо працювати вдома, працювати на роботі, нам потрібен ноутбук і інтернет, як правило, то думаєш ти про роботу постійно. Буває такі ситуації, що ти там приходиш додому, і в тебе там ідея якась, і ти так просто, треба зробити, поки пам'ятаєш, відкриваєш ноутбук і робиш її. Тому астрономія – це і робота, і життя, тому що ти постійно на роботі спілкуєшся з людьми про астрономію, дізнаєшся якісь новини. І навіть додому приїхала, і тут Даша захватила
Зустрітися, поговорити. Так, тому, в принципі, ти читаєш статті паралельно постійно, так як на роботі часу на статей, як правило, немає, то ти буваєш там зранку за кавою, перелистуєш, що там нового опублікували, або читаєш якісь там новини, не тільки про війну, а в принципі про астрономію. Ну і коло спілкування твого, як правило, це такі ж самі астрономи, як і ти. Тому в основному всі зустрічі з друзями зводяться до того, що ви знову говорите про роботу. Ну, тобто, кожна вечеря з друзями – це знову обговорення роботи. Тому це робота плюс стиль життя. Ну, а з іншого боку, це ж прикольно, наприклад, от я для себе, мені так подобається в астрономії такий астрономічний туризм, що ми там їздимо на конференції, коли є можливість, це теж поподорожувати. Куди ти їздила? Де ти була? І, може, які твої перші враження були, коли ти по астрономії з'їздила кудись? Давай згадаємо про те, що в нас було 2 роки ковіду, коли ми нікуди не їздили, в принципі, а сиділи тільки вдома. До цього, коли я була студенткою, наприклад, в Україні, ще коли я навчалася в університеті, то ми були доволі ініціативними студентами, ми часто їздили на різні конференції. От, ми навіть організовуємо конференцію нашу тут з астрономії зі студентами. І ми їздили дуже багато куди. Ми в Польщу їздили до наших знайомих, які потім приїжджають до нас на конференцію. Ми в Чехію їздили, в Італію так само. Я їздила дуже часто в Італію, тому що космологічні школи саме проходили більше в Італії. Ну, в принципі, це завжди Європа, і все залежить від твого фінансування. Якщо в тебе є можливість поїхати навіть в Америку кудись на конференцію, тобі дозволяють фінанси, ти можеш їхати туди. Тобто астрономи, мені здається, є скрізь. З вашої конференції, Олена, настільки там ініціативна група на фізфаці, і з цієї конференції почалась моя астрономічна діяльність. У вас така класна фішка, такого дуже рідко де буває, а в принципі я і не пам'ятаю, щоб десь було. На конференції представляють свою роботу у вигляді доповіді. Але ще є, наприклад, коли науковці тільки почали щось робити, то це постерна секція, тобто постери друкують і там трохи інформації. Але у вас класно, що для студентів вони мають виступити з 5-хвилинною доповіді цього постера. Так. І для мене було це таке переживання в інституті, коли я перший раз поїхала і треба було виступати. Я завчувала той текст, так переживала. Але це дуже класний досвід. Я пам'ятаю, це було... Я не знаю, можливо, ти десь вставиш тут типу посилання на конференцію, все інше. Проводиться вона на фізичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка. От, вона саме молодіжна, ми орієнтуємося саме на молодих науковців, тобто це студенти, починаючи з перших курсів, закінчуючи аспірантами, постдоками, все інше. Останні роки навіть з'явилися школярі, тобто ті, хто займаються олімпіадами і манівськими особливо роботами, тобто якщо в них є така вже доволі суцільний, гарний науковий проєкт, вони, як правило, до нас приходять на конференцію, щоб доповідатись. Тому що, як правило, якщо ми говоримо про наукові конференції, вони дуже скептично приймають саме молодих науковців, саме студентів, а тим більш школярів, тому що це тільки початок. Так, це тільки початок, і плюс на повноцінних конференціях завжди є величезна кількість учасників, і при цьому обмеження тільки в 5 робочих днів, як правило. Ну, тобто є ще широкі конференції там на 2 тижні, все інше, але це рідкість. І виходить, що тобі в цих 5 днів треба впихнути просто величезну кількість доповідей, там по 10-15 хвилин, і тоді вже йде просто сортування, що всі, хто там, наприклад, школярі, там студенти, все інше, навіть аспіранти часто потрапляють в таке, вони йдуть в постерну доповідь. Тобто ти друкуєш постер і цілий день просто стоїш біля нього і думаєш, підійде до мене хтось, або там ходиш, когось запрошуєш до свого постера. Наша конференція саме для молодих, де ми намагаємося затягнути всіх молоденьких, зелененьких, щоб вони спробували, як це. І щоб це було в такій більш дружній атмосфері, коли в аудиторії сидять точно такі ж самі студенти, або там аспіранти, деякі викладачі, і щоб вони не так сильно стресували від того, що ми задаємо якісь там питання, чи якусь там навіть конструктивну критику, все інше. От. І ще позитивний плюс, напевно, таке позитивна
штука, що вона проводиться тільки англійською. Так, це стресово, але це настільки класно. Ми принципові в цьому питанні, тому що більшість українських конференцій, на жаль, проводиться, як правило, в такому міксованому форматі, тобто це буває англійська, але в основному якщо в аудиторії українці, то в основному українська мова, і воно розслабляє дуже сильно, тому що на всіх міжнародних конференціях треба говорити англійською. А ми такі принципові, ми завжди кажемо, навіть якщо в тебе ломана, погана англійська, підготуйся на листочку, але все одно доповідай англійською. Тому, так, ініціатива крута. У вас же ще й журнал є, тобто дуже прикольно, що після цієї доповіді навіть всі, хто виступали, мають можливість написати коротеньку статтю і мати вже якусь публікацію. Це не тільки для конференції, це в принципі журнал зараз існує вже як окремий давно, вже років 11 виходить йому. Він починався як просідінги від самої конференції. Це, тобто, скажи, що таке, просідінги – це вид публікацій, коротеньких публікацій, коли учасники конференції можуть свою ж доповідь представити у вигляді короткої статті виходить. Тобто, і потім ця книжка видається як доповнення до конференції. Але потім керівництво університету вирішило, що краще створити окремий журнал, який не буде прив'язуватися тільки до конференції. І вийшло так, що основний відсоток статей саме йде від учасників конференції, тому що ми розказуємо на конференції про журнал. І ще є відсоток тих, хто просто там дізнався від знайомих про журнал, і вони подають до нас, і ми публікуємо. І якщо не помиляюсь, він скоповський, так? Ні, не Скоповський, він знаходиться у Web of Science. А, Web of Science, так. Так, тобто ми приймаємо коротенькі статті, як правило, до 7 сторінок. І в нас є теж вимога про те, що першим автором статті завжди повинен бути молодий науковець, плюс, знову ж, публікація тільки англійською, ніякою українською. Мені так подобається, давай трошки поговоримо про статті. Я коли зустрічалася з хлопцем, я кажу, що він питає мене, що ти робиш? Я кажу, статтю пишу. Там через тиждень кажу, що ти робиш? Я кажу, статтю пишу. Кажу, що там ту статтю писати? Але він не науковцем був. Так. І, тобто, як люди, ті, що не з науки, розуміють, що, можливо, статтю, як, в новинах статтю, так, але це зовсім інше. Тобто ми напрацьовуємо матеріал, дослідження, спостереження, робимо експерименти, а потім це все треба описати, порівняти з іншими колегами, зробити дискусію. Це все величезна робота, і мені чомусь, напевно, всім науковцям не дуже подобається писати. Я знаю відсоток людей, які більше люблять писати статтю, ніж робити цю всю обробку і все інше. Тобто, знову ж таки, різні люди, різні... А тобі подобається? Я, чесно кажучи, ненавиджу писати статті. Мені завжди, тобто за роки, звісно, практики ти напрацьовуєш уже якби цей досвід писання статті, і воно стає з кожним разом все легше і легше, тому що ти розумієш, як краще написати це, як краще написати те, чого краще не писати і все інше. Тобто ти вже досвід у тебе є. Але, в принципі, мені не подобається витрачання цього величезної кількості часу на писання 15-20 сторінок, просто описування всього, що ми взяли такі-то дані, ми обробили їх покроково ось так, потім зробили це. І при цьому ти не можеш написати просто, що ми зробили це і це. Завжди повинно бути пояснення логічне, чому ми зробили так, а не так. Тому що є декілька видів методів, як можна зробити, чого так, а не так, в залежності від які об'єкти досліджуєш і так далі. Тому я сижу, мені не хочеться писати це все, тому що для мене воно ясно, як Божий день, тому що я працюю з цим. Але я прекрасно розумію, що хтось може, наприклад, зі студентів чи аспірантів почати читати мою роботу, які не є експертами в даній роботі, і їм не буде ясно, наприклад, чому я зробила так і чому так. І тому ти сидиш і максимально розписуєш це. Потім ще ж ти пишеш не своєю мовою, знову ж таки, починаєш перевіряти, а які синоніми є на те чи на інше слово, чи правильно структурно так написати в англійській чи ні, чи тебе зрозуміють. Потім граматику правиш, потім поправляєш рисунки, тому що тобі щось там не подобається.
А потім відправляєш статтю рецензенту і просто молишся наступних декілька місяців, щоб рецензія прийшла більш-менш позитивна. І це такий, астроном, можна сказати, настільки різнобічно має бути розвинена. Це, в принципі, всі науковці. Всі науковці, так, тому що тут і обробка даних, і програмування, і англійська, комунікація, знання там, в який журнал як правильно подавати, які гранти де вибивати, як подавати ці заявки. Тому що, наприклад, на спостереження я не подавала на спостереження ні разу, але я знаю, що це дуже якийсь складний процес. В цьому році, на початку цього року, я брала участь у школі, яка саме була орієнтована на те, як правильно писати заявки на спостереження. І це ціла величезна школа присвячена тільки тому, як ти повинен написати заявку на те, щоб твоє спостереження виграло. Тому що там є величезна кількість етапів, плюс комісія, яка розглядає твою заявку з різних боків, актуальна чи не актуальна. Плюс там же є розділ технічний, де ти повинен описати, як твій телескоп може спостерігати чи не спостерігати, на яких параметрах, який тип ночі тобі треба, з місяцем, без місяця. Тобто, одне діло, коли ти знаєш, як обробляти дані, а інше діло, коли тобі ще треба ці дані отримати. Отримати і розрахувати, знання. Плюс ти ж не є спостерігачем напряму. В більшості випадків ти просто подаєш заявку і спостерігають уже техніки, які працюють на телескопі, тобто ти даєш їм детальну інформацію того, що вони і як повинні спостерігати, а вони вже назад тобі присилають просто дані. Тому так, це складна наука. В плані того, що навіть якщо ти представляєш щось на конференції, там теж є свої правила того, як краще представляти, як краще не представляти. І ми з іншими випускниками нашої кафедри навіть маємо додатковий курс для студентів, де ми розказуємо про те, як готувати презентації, як готувати постери, як краще писати. Так, десь на Ютубі навіть є посилання на це все. Якщо що, я кину. Тому, в принципі, коли ти науковець, ти повинен бути мультифункціональним. Плюс програмування теж займає величезну кількість нашої роботи. Ми вже давно не ті астрономи, які на калькуляторі або там карандашиком на фотографії чи ще щось. Але є знову ж таки теоретики, науковці, яким, в принципі, крім комп'ютера, листочка з карандашом більше нічого не треба. Тому, ж таки, це доволі складно. Тобто астрономія займає багато в твоєму житті? 95% мого часу, тому що так, робота і плюс. Мене часто питають, коли я кажу, що я астроном, що чи не пов'язані ви з астрологією? Як це діло за кордоном? Чи в Італії тебе, може, питають? В цьому плані Україна в Євросоюзі. Я не буду казати за всі країни Європейського Союзу, але якщо ми говоримо про Італію, то так, там з цим є, тому що країна доволі релігійна. І коли ти маєш діло з релігійними людьми, завжди є частина людей, які до релігії ще додають забобони, додаткові якісь там домашні вірування і все інше. Італія не виключення в цьому плані. І вони так само в Ютубі, якщо заходиш, там дивитися якісь відосики, так само дивляться розклади Таро, гороскопчики. Тобто, наскільки я знаю, навіть в пресі також друкують гороскопи. Як і в нас. В принципі. Тому я думаю, навіть коли знімають якісь астрономічні відео там про затемнення чи ще щось, скоріш за все, навіть запрошують астролога, так як і в нас. Тому, в принципі, в цьому різниці майже ніякої. Якщо людина вірить в це, то... А ти пробуєш пояснювати? Чи тільки коли питають? Бо в мене є така звичка, я починаю розказувати, це неправда. Тут, напевно, мені грає на руку не те, що я не італійка. І я, в принципі, коло мого спілкування в Італії, це, як правило, мої колеги з роботи. І та частина італійців, з якими я спілкуюсь в бюрократичному плані, оформлення документів і всього іншого. Тому, в
В принципі, з колегами ми, в принципі, говоримо про астрономію, і вони розуміють різницю між астрономією і астрологією. Було дивно. Хоча у нас є такий чорний гумор, в принципі, коли ми там починаємо згадувати якісь астрологічні події, типу, як сьогодні ретроградний Меркурій, там, здається, і все інше. І на нього все спихує. Да. І коли там де погана, де справа якась, чи поганий настрій, чи щось сталося з тобою, ти завжди кажеш ретроградний Меркурій, там, чи ще щось. Ну, тобто, це є скрізь. А з тіма італійцями, які не є в астрономії, то коли я з ними пересікаюсь, то, вибачте, не до астрономії, як правило. Тому, хоча у мене були деякі випадки, коли там, наприклад, десь ти в банку чи ще щось тебе питають, де ти працюєш, ну і ти, в принципі, відповідаєш часто на це питання, що ти там працюєш в університеті, там науковцем, і вони заходить мова про те, чим ти саме займаєшся, і ти кажеш астрономія, то вони зразу, як і в Україні, Боже, це так гарно, це так романтично, ось ці всі зірочки, там планетки, а ми там в новинах бачили про затемнення чи ще щось. Ну, тобто, в них теж такий захват від цього всього, тому, ну, напевно, просто тому, що астрономів їх, в принципі, не так багато. Так у нас взагалі, напевно, і в світі нас не так багато. Так, тому, в принципі, для звичайних людей, ті, що мають таке собі далеке відношення до науки, ми такі трошки, як мамонти. От. Так і є, напевно. Мені колись, я пам'ятаю, у мене була історія в літаку, я не пам'ятаю вже, куди я летіла, з якоїсь конференції чи на конференцію. Скоріше за все, на конференцію, бо я готувала презентацію. От, і біля мене сидів дідусь, і він почав мене питати, чим я займаюся, що це за презентація, що там галактички якісь у мене там скачуть на слайдах і все інше. І я йому почала, типу, розказувати, що я займаюся астрономією, і він мені сказав, а цим, в принципі, серйозно займаються? Ну, тобто, мені прийшлось пояснювати, що астрономи — це точно такі ж самі науковці, як, наприклад, хіміки, фізики, біологи. Тобто, ми теж займаємося наукою, а не просто дивимося цілими днями в телескоп і завальовуємо кільця Сатурна на папірці. От, тому, так, просто. Але, знову ж таки, для всіх астрономія, не тільки в Україні, а в принципі в Європі, це щось таке надто романтичне. От, і всі звикли до того, що астрономією цікавляться дітки, тому що їм цікаві всі ці планетки, так, оці всі планетарії і все інше. А для дорослих це, щось, там колись було в дитинстві, тобто, чи займається зараз хтось цим серйозно, під великим питанням. І коли вони бачать когось, хто займається цим серйозно, для них це трошки такий шок, тому що вони ніколи не думали, що астрономією можуть займатися серйозно як науковці. Ну, тобто. А тут цікаво, що коли питають, якщо до цього, да, що чим займаються астрономи, там досліджують всесвіт, я кажу, і мені питають, як це можна застосувати на практиці, я кажу ніяк, бо наука поділяється на фундаментальну і прикладну. Так, фундаментальна, тобто наші галактики, активні ядра галактик, поки ми не можемо застосувати. Але тут питання тоді у людей, навіщо витрачати мільярди, сотень доларів на телескопи? Як би ти тут пояснила, на що це взагалі? Це дуже легко пояснити. Якщо ми говоримо саме про технічну цю складову, тобто витрачання грошей на телескопи, всі ці інші космічні місії, то астрономія завжди була рушієм розвитку цих технологій. Тобто те, що ми застосовуємо, ті камери, які ми зараз застосовуємо для астрономії, як правило, вони в майбутньому будуть застосовані для людей. Тому що ота найточніша оптика, яку ми використовуємо, вона потім модифікується в ті ж самі наші телефони, наші оці всі екрани на плазмових телевізорах і все інше. Все це починається з астрономії, тому що нам треба найкраща точність, яка тільки можлива. Тому вся оця електроніка, саме наукова електроніка, тут відношення і до мікроскопів, і до фізики елементарних частинок, всього іншого. Як правило, потім воно застосовується в більш таке вже соціальне призначення, тобто прикладне. Тому ми зараз витрачаємо гроші на удосконалення техніки, яку ми застосовуємо для науки, а потім ця техніка, скоріше за все, перейде просто в застосування в побуті.
Ну і багато чого спочатку йде в воєнку, а потім так, вже... плюс, якщо ми говоримо саме про запуск телескопів, космічних станцій, супутників, все інше, супутниковий зв'язок туди ж саме, якби не астрономічні запуски ракет і всього іншого, то супутникового зв'язку у нас би ніколи не було. Те ж саме про всякі воєнні ці спутникові, навігація та ж сама. Яка дуже важлива. Навігація супер важлива. От, тому це все і пішло з астрономії. Воно, тобто з астрономії, фізики і всього іншого. Якщо так, то дуже важливо. Тобто виходить, що на що це потрібно, бо фундаментальна не може без прикладного. І навпаки, тобто вони один одного доповнюють. І зараз ми не можемо сказати, але я привожу цей приклад, що, наприклад, машинне навчання теоретично було розраховано у 50-ті чи 60-ті роки. Це тільки на бумажках, на папері, як машинне навчання. Зараз це мільярдна індустрія, Google, Facebook, розблокування телескопів. Це мінімальне те, що зараз простому глядачу можна сказати. Це навіть якщо згадати про розвиток радіоастрономії, в принципі, вона з'явилася після Другої світової, після оцих всіх радарів і всього іншого. І зараз сучасні ці всі радіоштуки, які використовуються саме для воєнної техніки, все іншого, вони зроблені саме після того, як радіоастрономи взяли оті їхні старі радіотелескопи і все інше, просто переробили під себе, удосконалили їх, і вже тепер зараз воєнна частина використовує ті удосконалення всі. І той самий інтернет, у якому ви дивитесь зараз це відео. А з точки зору не прикладної штуки, тобто навіщо нам треба фундаментальні науки, я завжди кажу тому наступне, що навіщо нам, наприклад, ходити в театри і галереї? Тобто воно теж не приносить ніякої практичної користі. Це просто психологічно моральне задоволення таке. Тобто ти просто насолоджуєшся тим, що воно є. І для мене наука, саме фундаментальна, в тому числі астрономія, це щось на зразок походу в арт-галерею кудись, чи на якусь театральну постановку, чи щось таке. Тобто це просто задоволення, емоційне задоволення від того, що ти дізнаєшся, що всесвіт не закінчується десь там на межах твоєї країни, чи на межах твоєї планети або сонячної системи. Він набагато більший, набагато різноманітніший. І саме головне, що ти не в центрі всесвіту. Це дає розуміння саме цього. Так, що іноді треба розуміти, що ти не один такий єдиний, гарний і прекрасний, що навколо тебе є люди, і що в цьому світі все не крутиться навколо тебе, і тим далеким галактикам, планетам, екзопланетам і всьому іншому їм дуже глибоко плювати на те, що в тебе відбувається в житті. Ну, я хотіла попросити, щоб ти нам сказала, наприклад, молодим науковцям, які хочуть займатися астрономією, чи варто, наприклад, в інститут обирати одразу астрономію, чи варто вибрати, наприклад, фізику, чи якщо вибрали одразу астрономію, можливо, якісь паралельні ще предмети вчити, щось, якісь допоміжні, можливо, такі пунктики, які ти не знала, але от зараз би сама собі там порадила. Що робити? Я не знаю, наскільки зараз прямо можна піти вступити в астрономію. Тобто на спеціальність астрономії прямо з перших курсів, наскільки там все зорієнтовано тільки на астрономію. Я раджу завжди починати з фізики, тому що це база. Астрономія – це фізика, це математика. Тобто там є ще шматочок біохімії, всякої такої. Тому починати краще з фізики, потім поступово переходити в астрономію. Що я порадила би собі, коли я була студенткою? Напевно, менше стресувати. Стресувати від тих всіх іспитів, від того, що ти думаєш, що ти чогось не знаєш, і щось не довчив, ти там не розібрався. Тому що знати все неможливо, навіть коли ти вже професор якомусь там за 70 років, ти добрий експерт в своїй області, скоріше за все, але при цьому ти не є експертом у всьому. Тому так як з галактиками. Різні галактики. Тому, в принципі, це нормально чогось не знати. І воно приходить все з досвідом, з часом. Наприклад, я зараз повертаюся спокійно там до якихось
математичних формул, які мені здавалися на першому курсі чимось суперскладним. Я дивлюсь на нього і думаю, боже, воно ж таке легке. Ну що можна було... Нащо ти стресувала? Що можна було не розуміти на тому першому курсі? Тому, в принципі, це нормально. Тому не треба виїдати собі нерви із-за цього всього. Читати багато. Причому читати не тільки про астрономію, читати, в принципі, багато. Воно дуже розширює кругозір, і воно якось по-іншому зовсім дивишся на світ. Спілкуватися з людьми багато треба ще. От, не зажиматися, тому що наука дуже сильно пов'язана з комунікацією. Ти ніколи не зможеш бути суперкрутим науковцем, якщо ти не співпрацюєш з великою кількістю інших груп і інших науковців. Тобто налагоджувати саме зв'язок комунікації, з риторикою працювати, напевно, тому що нам треба дуже багато писати статей, потім писати звітів, різні дипломи також ми пишемо. Кінець року. Так, тому, в принципі, треба дуже гарно працювати над тим, як ти говориш і як ти пишеш. А це напрацьовується тільки в практикою і тим, скільки ти читаєш всього, і не тільки наукової літератури, тому що спілкування в науці, воно не завжди наукове. Тобто таке. Да. А можливо, ще тим людям, в мене є підписники, які не астрономи, а просто цікавляться. Якщо їм цікаво більш поглибити, можливо, що дивитися, і теж, що читати. Може, книжки якісь цікаві. Мені важко зараз сказати саме за українські, тому що мені здається, що ти більш обізнана в тому, яка зараз література існує в Україні саме українською, і канали, які існують українською. Але є величезне засилля англійськомовних каналів, де вони знімають... Один із каналів треба перемотати. Так. От, є величезне засилля різних каналів, які знімають і науково-популярні, і, в принципі, наукові відео, причому це бувають навіть анімовані різні, я можу скинути пару Супер, я додам каналів. Підписів. От, де просто звичайною людською такою нормальною мовою розказані якісь там теми наукові, що можна геть легко розібратися в цьому. Тому тут треба вчити англійську. Без англійської так, англійська це, напевно, зараз особливо. Це як раніше було. Якщо ви знаєте трошки комп'ютер, то вам доплата. Зараз вже комп'ютер цього не вказується. Це обов'язково треба знову вміти користуватись. Так само і з англійською. Так. Якщо знаєте, то доплата, а зараз це вже по замовчуванню. Ти так, англійська це обов'язкове, тому що без англійської буде важко. Навіть студентам в основному ж тим ж самим. Всі статті на англійською. Всі статті англійською. Навіть ти зараз в Італії, і більшості спілкування це ж англійська мова. Так, в основному. Тобто, звісно, італійці між собою вони говорять італійською, але статті ти пишеш англійською, доповіді ти робиш англійською, конференції всі англійською, навіть якщо це суцільно італійська конференція, всі доповіді йдуть англійською. Тобто, без англійської взагалі нікуди. Якщо ти студент, чим раніше ти почнеш її вчити, тим краще. Тому, я ж кажу, знову ж таки. От. А читати, мені здається, ти можеш краще про це все розказати. Тоді ми обговоримо її канал. Да. Обговоримо і додамо кінець списку, кучу всього. От, тобто, засилля інформації в інтернеті просто величезне. Тобто, мені здається, з запуском різних місій, тих ж самих Джеймса Веба і всього іншого, зараз величезна кількість різних каналів, де вони показують там всякі картинки, відео, презентації, всього іншого. І є ще реакції на реакції цих відео. Тобто, величезна кількість інформації, головне просто знайти і читати. Тоді ми вам порадимо не боятися. Якщо ви чогось хочете, то рухатись до своєї цілі. А я дякую Олені, що дуже ми класно побалакали, попили чайочок, поїли тортик і поговорили про астрономію. Тому всім па-па! Клас!